На Гаїті скоїли замах на президента Жовенеля Моїза. У нього стріляли у місті Понруш, коли глава держави покладав квіти до пам'ятника національному героєві та засновнику країни Жану-Жаку де Саліну. Служба охорони швидко евакуювала президента в безпечне місце. Він не постраждав, проте поранення отримали двоє охоронців. Стрільцям вдалося втекти. Тим часом у столиці Гаїті Порто-Пренсі внаслідок сутичок мітингувальників із поліцією загинула одна людина. Там тривають масові протести проти Моїза. Президента й уряд звинувачують у розкраданні грошей програми постачання венесуельської нафти країнам Карибського басейну. Ми вийшли сюди вимагати, щоб президент Жовенель Моїз повернув гроші за програмою постачання нафти із Венесуели. Ми занадто багато страждаємо, ми не можемо їсти, а діти не можуть ходити до школи. Жовенель Моїз повинен піти, незважаючи ні на що.